щонайменше 34 мирних жителів загинули в результаті ударів російської авіації біля міста Дейр-ез-Заур на північному сході Сирії. Про це повідомили в Сирійському центрі моніторингу за дотриманням прав людини. Серед загиблих 9 дітей і ще десятки людей поранені. Під ударом російської авіації опинилося 40 поромів на річці Євфрат. Військові літаки завдали удару, коли люди намагалися переправитися через річку.